цією тачанкою вранці жінка переходила дорогу у недозволеному місці. Як наслідок, вона потрапила під колеса автівки. Від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці. Восьма ранку, 10 серпня, вулиця Лермонтова, центрально-міський район. До найближчого пішохідного переходу метрів 30. Але літня жінка все ж таки вирішила перебігти жваво проїжджу частину, де прийдеться. Водій БМВ, що в цей час їхав від площі Визволення до ринку, стверджує, жінка з'явилася на його шляху раптово. І він не встиг зманеврувати, аби уникнути удару. Я їхав не більше 60 кілометрів, тому що тут таке рухання, що гнати особо не треба. Она начала движение справа налево, я ее увидел уже возле своей фары. Она так резко начала перебегать дорогу, что я молодой, реакция есть, но не успел я просто. Я начал торможение, но уже было поздно. Жінка померла одразу від отриманих травм. На місце прибули патрульні поліцейські, бо через аварію для інших автівок рух на цій ділянці дороги був ускладнений. Поки тіло лежало на дорозі, тролейбуси не могли курсувати, тож тимчасово утворився невеликий затор із комунального транспорту. Тіло загиблої пенсіонерки забрали на судово-медичну експертизу. Слідчі Криворізького районного управління поліції встановлюватимуть всі обставини події. На території центрального міського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій автомобіля марки БМВ допустив наїзд на жінку, яка переходила дорогу в неустановленому місці. Вказаний факт зареєстровано, обставини з'ясовуються. Зазначу, тільки за останній тиждень з 3 по 10 серпня у Кривому Розі трапилося 20 дорожньо-транспортних пригод. У 10 із них постраждало 12 містян, двоє людей загинули. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Максим Мурашов. Перший міський.